Так, доброго раночку, пані Оксано, вітаємо вас. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Так, бажаємо здоров'я, і капітан вам передав, багато людей передають, багато людей вас підтримують, і Київський науково-дослідний інститут, і Руслан Капілан, і селище Дослідницького, всі допомагають. Розкажіть, чому вам передали. І насамперед я хочу подякувати пану Руслану і людям дотичним до зборів, ті, хто допомагає військовим, і науковцям за надане житло, і всім, хто не втомився нас підтримувати, тому що нам тут теж трохи важко, але з вашою підтримкою це набагато якось яскравіше і краще проходить. Ми дуже вдячні за устілки, термоустілки. Це неоцінений скарб зараз для наших бійців. За вологі серветки, це рушнички хлопцям на лівому березі. Там немає де помитися, немає де зігрітися. За паштетики, мівінку, супчики, гарячого супа там інколи хочеться, але нема можливості, хоча б так. Взагалі вдячні всім, хто підтримує нас. Ми з вами разом, я думаю, не те, що доживемо, ми з вами разом будемо святкувати перемогу. Але є ще нагальні проблеми і питання. Ми потребуємо дуже-дуже сильно дров для опалення, того, що нема ні світла, не води, де хлопці перебувають, повертаючись з лівого берега, їм немає де тут зігрітися, опалення немає. У нас нагальна потреба у дробах, у нас нагальна потреба в устілках, в термо, в таких зігнівайках, в грілочках, отаких ось. Потім у нас нагальна потреба в білизні, це труси, термобілизна, нагальна потреба, також потребуємо валянки, горішки, суміші горішків, тому що хлопцям туди йти, їм дуже багато тяжко нести, а їсти все ж таки потрібно. Ось. Скажіть, будь ласка, а от я вчора бачив, там поломана машина на дорозі стояла, медики їхали, да? Вони їхали на, ну, забирати поранених, і була вона зломана. Якась потрібна там по транспортних засобах? Так, це дійсно є нагальною проблемою, тому що, дякую, була надана волонтерська машина, але, якщо чесно кажучи, вона потребує дуже-дуже великих вкладень. Це близько, ну, скажімо, 3000 є. Ось. Дуже ми будемо вдячні, якщо поступить допомога від вас, того, що ми і самі ремонтуємо, і закуповуємо, і генератори, і станції, але зарплата дуже маленька. Скажімо так, нас на все не вистачає, так як і у вас. Будемо вдячні. Дякую за підтримку. Дякую. Будемо підтримувати вас, і якщо можна буде, то будемо звітувати, і за всі надані кошти будемо відчитуватися, і всі разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Обіймаю! Дякую!